и саму себя, нет. И свои Журинский водопад. А это скорая помощь, если ты на двойку написал и тебе плохо стало. Не знаю, походу даже. Да подожди, ну тихо, да я хочу поснимать. Дорогие друзья, Гиацинтус с вами. Это такой вот тут открытый диктант на Приморском бульваре, получается. Люди сидят и проверяют свои знания. Руйнує людину. А людина будує державу. І саму себе, і своє гідне життя. І гуманітарну ауру своєї нації. Перевіряємо речення. Демократія тим і добра, що при демократії не держава руйнує людину, а людина будує державу. І саму себе, і своє гідне життя, і гуманітарну ауру своєї нації. Ну все, пошли.